Іван Світличний. Я їм про Хому, а вони про Ярему. Мама каже: «Годі спати, вже давно пора вставати. Всі, хто спали, повставали, тільки ми одні проспали. Сором-сором, мій синок запізнився в дитсадок». Каже син: «Ой-ой, матусю, я ще сплю і не проснуся, не будіть. Я додивлюся дивний сон, мультиплікат. Сон про зайця і про вовка. А в садочок, Люба-нене, ви сходіть самі, без мене». «Ну й ледащо, ну й нечема, що за сплюх, невже Ярема?» «Не Ярема, а Хома. А Хоми у нас нема, в нас Ярема. А Ярема з найчименіших чемів чема. Він такий у нас, та він. Про Ярему я окремо розповім». Мама каже: «Ой, не гайся, поскоріше одягайся». «Та не одягай, синочку, задом наперед сорочку. Не виверни, не вдягни через голову штани». Каже син їй: «Ну й смішні, не придумали штанів, та сорочок, та вдяганок. Воловодця цілий ранок, одягайся, роздягайся, та взувайся, та не гайся. І щодня те саме, все те саме, до нестями, мов не може чоловік одягнутись раз на рік».